Більш ніж тиждень українці влякають вірусною епідемією. З першими повідомленнями про наступ на Україну жахливої пандемії в транспорті з'явилися перші люди у медичних масках. Більшість тих, хто їх надягнув, побоювалися. Інші ж знайшли в такому маскараді свої плюси. З'ясувалося, користь від масової паніки в деяких випадках може отримати кожний. Многі друзі, що дуже неловко себе просто чувствують в общественному транспорті, тому що ти просто кашляєш і всі на тебе смотрять, чуть-чуть так відсаджуються, закриваються шарфом. Саме це й підштовхнуло до дій завзятих юнаків, які мають акторські здібності. Кашель може допомогти без черги купити або здати квітки на потяг, купити необхідні продукти або ліки, чи проїхатися в час пік у порожній маршрутці. Але к кінцю першого пандемічного тижня, як демонструє невеличкий експеримент, на кашель звертають все менше уваги. Поки одні пропонують допомогу, інші близько проходять мимо, прикриваючись шаликом. А ти тут на вітру валяєшся. Звинувачень у розповсюдженні жахливої зарази не уникли навіть герої улюблених мультфільмів. Ви в дитинстві вважали, що Вінні-Пух зав'язав рота п'ятачку випадково? Ні, ведмідь вже тоді здогадався, яку небезпеку несе його друг. Жарти про свинячий грип народжуються не випадково, впевнені відомі харківські КВКшники. Кажуть, у самій хворобі нічого смішного немає, здоров'я потрібно берегти. Але паніка та ажіотаж навколо теми вірусу самі підштовхують до гумористичних проявів. Анекдоти, які зараз курсують, вони найбільш ярко відражають ситуацію, відбуваючу в Україні. Ну, перший анекдот, тому що зараз в Україні страшна епідемія. Новий вірус. Новий вірус. На одного чихнувшого 25 абас. Испугавшихся. Вот. Это первый как бы глобальный анекдот. Во-вторых, что как бы наконец-таки пойман человек, пострадавший от свинячьего гриппа. А как он пострадал? Он зашел в автобус, чихнул, его тут же затоптали и отвезли в больницу. Вот как бы в принципе, наверное, вот где-то вот здесь в народной мудрости кроється та істина, яка є. Головним розповсюджувачем народно-грипозного гумору залишається інтернет. Ролики, карикатури, анекдоти. У світовій павутині тема свинячої пандемії використовується з чималим ентузіазмом. Фантазія авторів починається від теми, що одягнути замість марлевих пов'язок, до того, на кого їх одягнути. Деякі невідомі експерти пропонують доволі радикальними засобами лікувати грип. Наприклад, французи винайшли нову швидку допомогу. Une équipe médicale est immédiatement envoyée à domicile. Afin d'administrer évidemment au malade et à sa famille le traitement qui s'impose. Поява подібних роликів та анекдотів – це своєрідна форма захисту, вважає психолог Максим Житко. Мовляв, людина намагається перевести негативні панічні емоції в протилежні та висміяти їх. Адже так званий чорний гумор – постійний супутник людських переляків. Любая паніка – це дуже енергозатратне емоційне переживання. А це значить, що з кожним днем ми будемо сталкиватися з ситуацією, коли наші нервно-психічні сили будуть істощатися все більше і більше. Чоловіку необхідна підпитка, да, той енергії, яку він тратить на всі ці переживання, зв'язані з панікою. І, звісно, що юмор може виконувати роль ось такої от підпитки. Епідемія вірусу H1N1 як елемент масової культури обов'язково увійде в історію, прогнозує психолог. Та деякий час про неї будуть згадувати у різноманітних проявах людської фантазії. Євген Романов, Маріна Ніколаєва, Наталія Білокудря, Володимир Борох, агентство телевидения «Новості».